Спасибо, спасибо. Що з вами, українці? Бійтеся Бога! Дайте мені цю Україну, хоч трохи. Вірте мені, я не хочу воювати. Лиш бракує мені землі, де мільйони моїх рублів сховати. Маю мрії поширити Руський Совєтський Союз. Як гадюка стисну ваш нарід, як той гудз. За 3 дні край побору. Той, хто побачить мою силу, руки вгору. Лани Широкополь, Дніпро, Кручі. Все заберу, навіть золоті воротні ключі. Другий голодомор я створю сам. Світові степових зернятка навіть півмиха не дам. Але подарую вам ще нові могили, де ваші синожовті борчів чи загине. Покліняйтеся над мною і мій стан, бо як ні, вилучу газовий кран. Кров розлита, навіть смерть дитячу. Я як той камінь, я не плачу. Про що я думав? Де голова? Всі мої мрії щезла, як та роса. Зробив собі кривду, стид, ганьба. Світ сідевить, то не файна. Висунули ж фронтом з найкращим зброєм, що ми мали. Що кажете, якийсь фармер трактором танки украли? Про мене там на заході пишуть буйду. Кажуть, обрабувати і вбивати українців буду. Один Бог буде мене судити. Дивитися, як я в старші літа ще навчив хрестити. Руський віру, що руський Бог благословить мене однака. Дивіться, як мені дав рак. Кинув всю руську силу, кулі, катюші. Все одно, то не збило бій в українській душі. Флоту московську затопили в Чорне море. Як зачув, обістрою каліцони. Вже ясно, що цей край не побору. Той український народ інакшого вроду. Чого я пхався, як та остатна свиня? Та жорстокість, ча смерть, то всьо моя вина. То не забудьте і пам'ятайте, як я здохну, закопайте мене купу гною і плюньте на землю довкола могили мою. Зелено, начепіть мені на плечі хоч ті всі ознаки, щоб хоч якось відрізнилася моя голова від страхи.